Час новин у студії для вас працює Ірина Хохотра. Вітаю вас сьогодні у випуску. День пам'яті та примирення масового покладання квітів до меморіалу слави у Вінниці через карантин не було. У 16 років вона пішла на фронт. Історія розвідниці Другої світової Ольги Твердохлєбової. Кількість тих, хто поборов коронавірус на Вінниччині, перевищує кількість хворих. Із понеділка їздити у громадському транспорті Вінниці можна буде без спецперепусток. На Вінниччині 514 ковідних хворих, з них 278 одужали, хворіє 231 людина. За добу в області виявлено 29 нових випадків коронавірусу, серед них 7 діти. Розповів Суспільному Степан Томан, він за відділу під нагляду обласного лабораторного центру. Є 3 дитини з контактів, де були хворі батьки. Різні діти. Це не означає, що це якийсь організований колектив. Різні випадки зареєстровані на території міста Вінниці, Вінницького району, Оратівський район і Іллінецький. Можна говорити, що це якась спалах одномоментний впродовж великодніх та травневих свят. Можливо, частина людей все ж таки знехтувала вимогами щодо карантинних обмежень. На цій карті ви бачите, де і скільки хворих. Найбільше у місті Вінниці – 260, найменше по одному у Ладижині і Баршицькому районі. Ще 500 хворих на коронавірус виявили за останню добу в Україні. Кожен п'ятий – це медик. Зараз ви бачите, де є недужі і скільки їх. Загалом від початку пандемії у нас в країні інфекцію підтвердили більш як у 14 тисяч людей. Із них уже одужав кожен сьомий і 361 людина померла. Нині найбільше хворих у Чернівецькій області, далі – Київ. Єдиний в області мобільний бокс для транспортування хворих на коронавірус має Калинівська центральна районна лікарня, розповіла Суспільному директорка обласного профільного департаменту Людмила Грабович. Його лікарні подарував місцевий підприємець, вартість боксу – 36 тисяч гривень, каже головний лікар закладу Владислав Головащенко. Капсула герметична, у ній передбачено подачу кисню через маску. Також є 3 порти, через які можна підключити крапельницю і кнопка зв'язку пацієнта із лікарем. Пацієнт нажимає, лікар чи медперсонал чує, якщо потрібна якась допомога. Тут є компресор, постійно йде подача повітря. Повітря назовні виходить через 2 фільтри, тобто фільтри бактеріостатичні. Тобто назовні виходить чисте повітря. Є можливість догляду за пацієнтом без розгерметизації самого бокса. З кожного боку 4 точок, тобто до кожної частини тіла. Ще вставляються такі легкі прути. І бокс фіксується до нож. Повністю відкривається, відкидається верхня частина. Якщо буде необхідність транспортування пацієнта, наприклад, там в інший лікувальний заклад, процес транспортування тоді убезпечує від зараження оточуючих там медперсонала. У Вінниці з 11 травня через послаблення карантинних обмежень на лінію вийдуть усі трамваї, тролейбуси і муніципальні автобуси, а це 240 одиниць транспорту, а не 185, як тепер. Про це Суспільному під час онлайн-брифінгу розповів міський голова Сергій Моргунов. За словами ж директора транспортної компанії Михайла Луценка, аби скористатися громадським транспортом, спецперепустки вже будуть не потрібні. Втім, діятимуть певні обмеження. До 10-ї години будемо перевозити без пільг і з 17 до 21-ї теж без пільг. Для того, щоб не було накопичення, люди могли добратися на роботу. Кількість сидячих місць згідно паспорта даного транспортного засобу. Будуть на передні двері для того, щоб можна було відрегулювати кількість пасажирів в салоні. Нічний арешт до 23 червня замість особистого зобов'язання отримав директор міського департаменту благоустрою і комунального господарства Володимир Ніценко, якому закидають закупівлю дорожньої солі за завищеною ціною. Запобіжний захід йому переобрали сьогодні, апеляцію подавала прокуратура. Слідчі клопотали про арешт чи заставу у 4 мільйони гривень. Сам Ніценко усі звинувачення називає безпідставними. Суспільному розповів, рішення суду буде оскаршувати. Я взагалі цією справою не задоволен, тому що звинувачення безпідставне. Буду спростовувати всі підозри і всі решта законним шляхом. Стосовно ж його колег, ймовірних співвиконавців, то одні, як запобіжний захід, міський суд обрав особисте зобов'язання, з таким рішенням погодився і апеляційний.
Інший підлеглий, який під цілодобовим домашнім арештом на засідання не прийшов, у справі як пособниця фігурує ще одна підозрювана. Вона за рішенням апеляційного суду і надалі виконуватиме особисте зобов'язання. Про це Суспільному розповіла речниця суду Надія Чорна. Нагадаю, працівникам Вінницької мерії представниці одного із місцевих підприємств закидають закупівлю дорожньої солі за завищеною ціною. Різниця трохи більше 1000 гривень. На думку слідства, із місцевого бюджету необґрунтовано сплатили майже 5 мільйонів гривень. Через карантин масового покладання квітів до меморіалу слави у День пам'яті і примирення у Вінниці не було. Кошики з хризантемами і трояндами вранці до меморіального комплексу принесли перші особи міста і області. Жовті тюльпани до пам'ятника невідомим солдатам і стали Небесною сотнею героям АТО сьогодні приніс і Володимир Гнатюк. Він учасник війни на Сході. Розповідає, захищати Україну пішов добровольцем за 4 роки з 2015 по 2019. Втрати 18 побратимів прийшов, аби згадати усіх. Довг треба віддати, де б ти не був, якщо не будеш пам'ятати, то значить ми напрасно живемо. А ось вінничанка Валентина Соцюк квіти довічно вогню принесе завтра. У Другій світовій, каже, її родина теж зазнала втрат. У мене дідусь погиб. Ну, я завтра, іменно в День Победы, хоч вихідна, але прийду, куплю цвіти і прийду обов'язково на 9-й, завжди ставлю цвіти. День пам'яті та примирення. Саме 8 травня 1945-го Німеччині оголосили про капітуляцію у Другій світовій. Офіційно цей день в Україні відзначають вп'яте. Генасамблея ООН назвала 8 травня Днем пам'яті і примирення ще 15 років тому. Символом цього дня став червоний мак. Вперше за останні 75 років вдома провела 8 травня ветеран Другої світової Ольга Твердохлєбова. На початку війни вона підробила собі документи, щоб потрапити на фронт. А вже за 2 роки, 1943-го, її мати отримала похоронку про загибель доньки. Медаллю за відвагу жінку нагородили посмертно у жовтні того ж року, але вручили особисто у 1946-му у Москві. Чи готова ветеран Другої світової сьогодні поїхати до Росії? Що думає про сучасну війну і про День пам'яті? Ольга Орел розпитувала. Заходьте. Прошу. Ольга Твердохлібова зустрічає Суспільне у вітальні і одразу починає екскурсію. Тут мені було 17 років, в грудні. Оце я вже в Вінниці демобілізувалась. Це я почетний гімназіст першої гімназії. Це я розсміши коміка. На долю Ольги Твердохлібової випало поховати маму, чоловіка, 2 синів та онука. Сьогодні її сім'я – то онуки і правнуки. Оце моя внучечка Альона, її Сережа – чоловік і Тімочка. Оце Сережа – внук і внук Твердохлєбов Владислав. Оце моя внучечка Танечка, чоловік і Міша. Вона пройшла Другу світову від Польщі до Берліна. Її кітель вкритий нагородами, серед них бойові. За відвагу – орден Червоної зірки Вітчизняної війни і за бойові заслуги. 9 травня 1945-го вона зустріла в Берліні. 6 травня ми вже ходили по Берліну і вже могли розписатися на Бранденбургських воротах, тому що до Рейхстага не пускали, бо вже не було там, де розписати. Всі хлинули до Рейхстага. І я скільки могла написати: «Перший український фронт, ура, побєда!» І розписалась. Їй не було і 16 років, коли почалась війна. У нас був випуск 21 червня 41-му році, а рано пішли зустрічати зорю, і почалась війна. Я перші бомби, взриви чула в 4 часа ранку. 1941-го на фронт, розповідає жінка, забрали батька і брата. Вона ж записалась до школи розвідниць, додавши собі 2 роки. Беру із 5-ки, витираю цей хвостик і роблю 3-ку. Захожу в цю комісію, подивилися документи. Дівчинка і плавати вміє, на велосипеді катається, і все.
Ну, підхожу, розумієте. Після навчання її перекинули до Польщі, міста Ченстихова. Там після виконання завдання дорогою додому потрапила під обстріл. Тоді загинули всі, з ким була. Похоронку про смерть доньки отримала її мати Ольги. Мене, вроді, убили в Польщі в 43-му, 20 жовтня. Да. І мама отримала похоронку. Коли її знайшли, розповідає Ольга Іванівна, у неї в долоні була міцно затиснута іконка Божої Матері та чотки. Вона і нині береже їх. Де б я не була, куди б я не їхала, куди б я не летіла, вона зі мною. Вона мене спасла. От бачите, це вона, а тут написано пам'ятка Ченстихова. Цьогоріч вона вперше в ці дні залишається вдома. Раніше, розповідає, її на випередки кликали і до Києва, і до Москви. Останніх 5 років до Росії, каже, їздити перестала. Зараз би не поїхала. Раз вони вбивають наших хлопців, я говорю, що ж це робиться? День пам'яті та примирення, за словами Ольги Твердохлібової, відзначати не менш важливо, ніж День перемоги. Ми 4 роки без вихідних, без свят. Йшли з боями, тіряли друзів, я загубила всіх. Я загубила папу на фронті, брата, всіх своїх подруг, мільйони людей. Отак по Україні пройтись до Берліна, то вся земля полита кров'ю нашого солдата. Сьогодні, як і 75 років тому, вона мріє про мир. Розповідає, має багато друзів, серед них і учасники російсько-української війни. Моє покоління на війні. Мій син в Афганістані. Мій внук тут воював. Господи, хоч би вже правнуки ніде не воювали. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Майстер-клас із виготовлення квітки макові зняли в обласній бібліотеці для дітей імені Франка. У відеоролику працівниця книгозбірні Олена Прокопович не лише показує, як зробити паперовий мак, а й розповідає про історію цієї квітки і чому саме мак став символом перемоги. Юлія Вознюк розповість більше. Доброго дня, дорогі читачі! Сьогодні у нас година майстерності. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти квітку символ, символ пам'яті, символ миру, червоний мак. Кольоровий папір, ножниці та клей – це все, що потрібно, аби виготовити мак, каже працівниця обласної бібліотеки імені Франка Олена Прокопович. Для нашої квіточки нам потрібно таких 10 пелюсточків. Тепер ми робимо 5 пелюсточків меншої розміру. Далі з допомогою клею пелюстки формує у квітку. Майстер-клас із виготовлення маку Прокопович доповнює історією. Червоний мак здавна в українців був символом могутності українського народу. Також червоний мак, говорилося в українському народі, що він проростав на полях і цвів там, де була пролита козацька кров. Коли основа квітки готова, Олена Прокопович робить серединку з паперу чорного кольору. Майстер-клас тривав близько 30 хвилин. Знімала відеоролик на телефон інша працівниця бібліотеки. Олеся Зотова каже, під час карантину опанувала програму обробки відео. Вже відзняли 6 роликів на різну тематику. Перші ролики то взагалі було проби, там, напевно, було 15-20, і навіть зараз може бути точно так само. З кожним разом намагаєшся використовувати інші предмети, щоб це виглядало яскраво, красиво, і головне, щоб це було коротко і цікаво для наших користувачів онлайн. Під час знімання на відео майстер-класу з виготовлення маку переписувати доводилося разів зо три. Все, аби кінцевий результат задовільнив усіх учасників процесу. До зустрічі і до нових майстер-класів. Ще раз. До зустрічі і до нових майстер-класів. Переглянути відео, яке відзняли працівники книгозбірні, можна на сторінці бібліотеки у Фейсбуці. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. Це вся інформація на сьогодні. Гарних вам новин і до зустрічі в ефірі.